Привіт, Андрій. Привіт, Діана. Всім привіт, хто нас дивиться. Ви на каналі «Коктейльні хроніки». Ну, розповідай, що сьогодні приготуєш? Так, а сьогодні ми приготуємо те, що вже готували. Ну, майже. Дайкірі? Майже. Який ми робили схожий на дайкірі коктейль? Бакарді коктейл. Так, і сьогодні ми готуємо Бакарді спешл. Вау! Так, це, по суті, є твістом на Бакарді коктейль. Угу. І ця вінтажна адаптація була вперше опублікована в книзі Гаррі Крекдока «The Savoy Cocktail Book» в 1930 році, де він зазначив, що цей коктейль став відомий завдяки Карлу Кінчеку, відомому колумністу з міста Нью-Йорк. Ну, може цей коктейль нас здивує більше, ніж Бакарді коктейл і Дайкірі? Насправді не знаю, він майже не відрізняється від того, що ми готували, лише додався джин. Але там його невеличка порція. Ну, подивимось, хто знає. То що, перейдемо до готування? Спокій. І наливаємо джин. Це не джин, це ром. Ну, сподіваюсь, буде смакувати краще. Тому що тоді ми не дуже були задоволені цим коктейлем. Сподіваюсь, джин зробить його смачнішим. Якраз його ми і наливаємо. Але він точно буде міцніший. Наливаємо цукровий сироп, зовсім трошечки. Сироп гренадин. Мені здається, що він тут взагалі просто для кольору. І фреш лайму. Як завжди, все це добре шейкуємо. І переливаємо в наш бокал. Ну, скажу, що він трошки має інший колір. Мені здається, він більш рожевий. Та той був більш такий насичений, ну, типу, як колір гренадину, такий більш в ту сторону. І прикрашаємо, в принципі, як і минулий, коктейльною вишнею. Я прикрашую і так, тому що вона завжди на тебе нападає. І ось, будь ласка, коктейль Бакарді Спешл. Всім привіт! Ну що, які робиш ставки на цей коктейль? Навіть не знаю, чесно кажучи. Я думаю, що він мало чим буде відрізнятися від минулих, крім своєї міцності. Ну, може, джин дасть йому нове життя. Ну, зараз я це і перевірю. Все рівно напалм тому вийшли. І що ти скажеш? Він набагато смачніший. Я теж ти скажу. Тому що от дійсно джин дав йому нове життя, мені здається. Так, просто додайте 50 грам джину в будь-якій дайкірі або бакарді. Так, цікаво, такий кисло-солодкий, освіжаючий. Ну, прям кислість більше відчувається, ніж солодкість, але її в міру. І туди пасує джин. Так. І міцність, я би не сказав, що стала більше. Я би теж так не сказала. Гарний але, коктейль, випивши. Так, мені дуже смакує, набагато більше, ніж просто Бакарді коктейл. Бакарді спешл прям в рази краще, я би сказав. От прям, так, спешл for you. Насправді дуже гарний, дуже смачний і мені дуже подобається. Так, класний коктейльчик. А смачно як? Правда, дуже смачно і з джином набагато краще. Так. Тож, друзі, якщо вам сподобався Бакарді коктейл, Бакарді спешл, це те, що треба.
класний коктейль, мені подобається. Так, мені теж дуже подобається. Обов'язково спробуйте і напишіть нам потім в коментарях під будь-яким відео. А ми вдячні за перегляд. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Дуже дякуємо всім, хто ставить вподобайки і пише нам коментарі. Дуже приємно. До нових зустрічей! Так, і па-па!